Патріотичні вироби з того, що є у вас під рукою. Можна взяти стрічку, наприклад, жовту та блакитну, і зробити прикрасу. Сьогодні ми якраз покажемо вам, як це можна зробити, тому що у нашій студії Юлія Бондарець, керівниця гуртка «Дивоцвіт» міського палацу дітей та молоді. Юля, дуже раді вас бачити в нашій студії. І пригощайте чаєм, і будемо спілкуватися. І, звичайно ж, покажемо нашим глядачам, як можна з двох стрічок зробити прикрасу. Зробити браслет може бути, так? Може бути просто якась стрічка дуже гарна. Ось. І можна ще поговорити про те, як виготовити гарний віночок в українському стилі, як можна зробити, прикрасити себе, бо дівчата зараз дуже часто вдягають вишиванки, і до вишиванки дуже хочеться ось таких прикрас. Так, доброго дня, дякую за запрошення. Дійсно, зараз патріотична тема – це дуже актуальна тема, і дуже багато дівчат і дорослих жінок хотіли б себе прикрасити і хотіли б, знаєте, поділитись із світом чимось таким добрим, тим, що в них є в душі, в них є всередині, для того, щоб, знаєте, як зробити цей світ трошечки добрішим, трошечки милішим і, можливо, таким чином наблизити себе і нас до перемоги. Так, Юлія, ви взяли з собою стрічки, вже є блакитна та жовта. Так. І можна тепер якось зробити нам прикрасу, так? Правильно? Да, в мене вже є такі заготовки. І цим ми займаємось, починаючи з діток найменшого віку і закінчуючи їх батьками і бабусями. Всі можуть це робити, всі можуть долучатися. Це така робота дуже актуальна зараз. Ми активно працюємо і відправляємо нашим бійцям такі невеличкі малюнки, подарунки, патріотичні браслети, те, що також може поділитися з ними чимось нашим, домашнім, якимось затишком. І просто зробити доступно для всіх. З двох стрічок всього лише ми можемо, складаючи їх певними такими... А ми їх скручуємо якось, так? Складаємо. Юлька, а можете трошки підняти, ну, щоб ми могли показати це на камеру, так, і потримати, щоб видно було, як саме ви складаєте. Ага, так, от так. Початок вже є, і в нас вже є одна петелька. Тобто для продовження роботи треба взяти інший колір і протягти у цю петельку готову. І підтягаємо. Підтягаємо не дуже сильно, для того, щоб в нас лишився отакий от малюнок, щоб воно не було затягнуто, але й тримало досить міцно наступну петельку. І так одну за одною, приблизно 90 сантиметрів, я беру стрічки для того, щоб це була такий виріб для дорослої руки. Угу. Якщо це для діток, то можна трошки менше або лишити більші хвостики, і вони будуть такими, знаєте, як... Трошки з запасом. З запасом, і на них можна зробити, наприклад, якісь прикраси на кінчиках. Ну, щось ще причепити. Да, може, хтось іграшку захоче причепити, можливо. Хтось там, не знаю, ключі. Да. І використовувати як брелок можна. Звичайно, такі стрічки гарно виглядають. Ну, треба тільки розуміти, що вона скорочується в два рази, так? Да. Або навіть і більше. І поки ви будете її плести, то вона у вас зменшиться. Треба брати таку трошки довшу. Так, і так. Дуже приблизно 90 сантиметрів – це на готовий виріб, для того, щоб ми мали виріб для руки. Угу. Дві стрічечки і все, так? Їх треба спочатку якось випрасувати, щоб рівненькі були. Вони вже готові для виробу, так. Угу. Просто ці дві стрічечки ми робимо початок і продовжуємо плести до того, як вони закінчуються. Угу. Зав'язуємо вузликом і отримуємо такий вже браслетик. Дуже гарно. Да. Подивіться, як яскраво виглядає. Ну, я думаю, що багато хто і раніше, можливо, бачив, як це можна зробити. Зараз така тема ще більше стала актуальною, популярною. І такі браслетики з радістю, з задоволенням плетуть діти. Можна просто побачити вже, як виготовляєте ви як професійно, тому що ви правильно затягуєте вузлик, ви відстань берете вірну. Якщо це буде вперше, то, можливо, десь там будуть якісь перетягнуті стрічечки. Ну, то треба просто налаштуватися, підлаштуватися під цей виріб, підлаштуватися під стрічки і зробити вже так, як вам це буде до вподоби. Знаєте, для того, щоб стати вправним майстром в цій роботі, достатньо зробити одну-дві. На третю ви вже будете дуже гарно робити і вже зможете навчати. Тобто це дуже така цікава робота для всіх. Ясно. Бачите, як добре. Ну, нам головне просто навчитися перші дві робити, перші затягнути, так? Да. І далі вже все піде.
Юль, пригощайтесь чаєм. Дякую. Хотіла, знаєте, запитати вас з приводу тих квіточок, от, які ви виготовляєте, жінки, дівчата чи просто люди, яким подобається український стиль, вони, мабуть, помітили, що квітки повинні бути більш такі натуральні. І це краще і гарніше виглядає. У вас вони завжди такі. Дякую. Завжди натуральні. Який секрет виготовлення самих квіток? З яких тканин ви готовляєте? І що потрібно для того, щоб зробити повноцінний вже виріб, готовий? Ми працюємо з різними матеріалами. В першу чергу працюємо з синтетичними матеріалами, тому що з нами працюють дітки. І це найпростіше те, з чого ми можемо отримати швидкий результат і використати мінімум інструментів. Нам треба клеєвий пістолет і нам треба свічка. Ми вирізаємо пелюсточки, опалюємо на свічки і збираємо за допомогою клеєвого пістолету. Ну, я покажу ось вже готовий виріб, так? Да. А ви покажете ті матеріали, з яких ви його виготовляєте. Ось подивіться, як гарно виглядає. Дуже яскраво, але ніжні такі тендітні кольори для вишиванки в світлих тонах дуже буде гарно. І це підходить для молоденьких дівчаток, і для трохи старших також підійде. Тобто, він такий гарний обруч і такі обруч чи можуть використовуватися з різними вбраннями. Якщо це, наприклад, там у вас гарна сукня, то це теж буде досить таки непогано. І можна розрівняти, тут подивитися, ну, як листочки можуть лежати, чи так ви захочете, чи, можливо, інакше. Ну, тобто, як у вас буде вже на вашій голові це все, і ось таким чином це можна зробити. Але, ну, дуже гарні такі вони, об'ємні. Дуже класні квіточки. От ви помічали, що деякі квіти виглядають, от як наче вони виготовлені з чогось ненатурального, ніби з пластику. А деякі квітки от ніжні, тендітні, як справжні. Від чого то залежить? Не знаю, можливо, від душі автора, від душі майстрині, якщо це зроблене руками. Да? Але ж в нас багато є штучних квітів, які вже готові, які вже промислово вироблені, да, і це трошечки інше. Звичайно, в ці квіти вкладено, кожна пелюстка, вона була біля свічки, була в руках, її форму декілька разів оглядали для того, щоб вона була саме такою, підбирали її, підбирали кольори. І якщо ми робимо вінок або якусь прикрасу, то ми її робимо вже під якийсь образ. І туди вже вкладене багато і бажання того, хто буде носити, і того, хто це робить. І далі вже люди, які дивляться на це, вони також вкладають і енергію, і свої якісь, знаєте, добрі почуття. І це все разом створює такий образ. Цей віночок зроблений якраз з найпростіших таких синтетичних тканин. Ну, це ті, які ви принесли, чи це чи то інші? От ви просто скажіть, ось оті квіточки, от у вас є така бордового кольору і є така світла, то як вони можуть поєднуватися одна з одною? В цьому вінку якраз є поєднання, тому що тут синтетичні самі квітки, а з натуральної шовкової тканини зроблені листя. Для виготовлення листя вже використовувалися інструменти. Це трошечки складніша техніка, більш професійна така, але в поєднанні квіти і листя, мені здається, це дуже гарно виглядає. Квіти, вони не бояться ні вологи, вони не бояться, щоб щось натискало на них, да? А листя, вони більш тендітні, але їх небагато, і в виробі вони досить довго будуть носитися, в гарному стані будуть зберігатися. Ця квітка також виготовлена з синтетичної тканини, це така брошка. Дуже гарно. Вам, до речі, так личить, ось до цієї сукні можна носити і буде дуже гарно. Дякую. Скажіть, будь ласка, Юлія, от зараз українські дівчата все більше хочуть себе прикрашати. В усі часи жінка уквітчалася. І ми пам'ятаємо ще ті полотна художників, де дівчата з справжніми квітами, де вони там можуть собі в косу вплести, де в них дуже гарні прикраси і такі от схожі на калину. І різні червоного кольору багато. І багато таких яскравих, і рожеві, і якісь, можливо, такі, знаєте, схожі на натуральні кольори. І наш костюм український, він взагалі відрізняється від інших народів, і там видно, що жінка і дівчина особливо, як квіточка сама. Да, так і є. Тут з приводу квітів хотіла запитати, чи зараз так само це актуально серед тих людей, які приходять до вас повчитися? Чи хочуть вони навчитися робити, виготовляти квіти і потім прикрашати себе?
Більша частина, так, це починається все з того, що ми виготовляємо щось невеличке, щось для прикраси себе, а потім вже, знаєте, коли людина входить, так скажемо, в азарт, в неї вже є бажання прикрашати свій будинок, да, і зараз у нас в палаці дуже гарний букет, ми створили з дівчатами, це такий сухоцвіт, багато трави ми назбирали, колосочки, і до цього всього ми зробили квіти, українські квіти, ромашки, маки, зараз вона поготує волошки, тобто на всю зиму в нас вже буде робота, ми можемо доповнювати і доповнювати цей букет. Звичайно, кожна хоче мати такий букет собі вдома, в якійсь своїй кімнаті, і треба лише почати. Якщо ми почали, якщо ми в це вже все закохались, це вже нам близько, ми розуміємо, що в нас є, знаєте, як така доріжка квіткова, то ми будемо робити все, починаючи з чогось невеличкого і продовжувати вже вінком і оздобленням нашої хати, нашого будинку. Так, зараз дуже модні і популярні такі квіткові букети, і ми знаємо, що є зараз букети із натуральних, там, можливо, якоїсь сировини, там, чи листя це буде, зараз можна поназбирати, да. Чи це гілочки, і гілочки теж можна прикрасити, пофарбувати, і багато різних варіантів, і зробити саме той букет, який вам буде до вподоби, який можна потім змінювати, то, як ви казали, так, основа є, а ви туди можете щось на зиму додати голочок, чи додати сосни, хвої, чогось, те, що вам більше буде до вподоби, а на весну чи на осінь зробити його іншим. Да. І це тоді такий буде універсальний букет, але він таким буде гарним, він буде прикрашати завжди. Але треба знати якісь, можливо, секрети. З приводу флористики такої, яку ви зараз маєте на увазі, яку ви виготовляєте постійно, які там є секрети? Чи є основи, які треба знати, пам'ятати? Вивчали останнім часом, ми якраз зацікавились цим питанням. Якщо говорити про український вінок, то український вінок – це те, що кожна дівчина хоча б раз за своє життя вдягає на якісь свята, на якісь такі дні, коли всі гарно вбрані у народних, у таких традиційних костюмах. І у вінках є певні квіти, які б не варто було використовувати. Наприклад, папороть, квіти, які можуть привернути до нас злі духи. Mm-hmm. Да? Почитаючи наші традиційні такі списки квітів, наприклад, да, які використовувались у вінках, то також можна зануритись і можна отримати дуже цікаву інформацію. Наприклад, папороть ми хотіли зробити свого часу, а потім зрозуміли, що не варто цього робити, бо це Заборонена рослина. Да, а да, що ще? Да. А що з чого робили переважно вінки? Ромашки, маки – це польові квіти. Ромашки, маки, волошки. І... А соняшник додавали? Чи соняшник так не використовували раніше? Якщо чесно, не можу вам сказати, але мені здається, це така досить велика квітка, якщо це говорити про звичайну квітку з поля. А, ну так, якщо зараз багато декоративних да. соняхів, і їх також вплітають. Але ми можемо зробити квітку любу. Угу. Наш головне сонях... папороть да, не папороть. Використовувати, так? Все інше можна. Да, угу. да, додавали да. ще траву, мабуть. Траву, додавали колоски, ще... зелень. Так, це, звичайно, все було. І, наприклад, от ця квіточка така, це не квіточка навіть, а листочок. Ми йшли в палац, і в нас дуже гарний там зараз цвіте. Виноград, знаєте, не цвіте, а листя в нього вже таке змінило дикий. Колір, дикий, він вже такий червоний, жовтий. І ми подивилися в наших матеріалах, які є, і побачили, що цей колір майже 100% відповідає тому листочку, який ми принесли. І ми сіли от з дівчатами і зробили. І кожна з нас пішли додому з от такою от брошкою. Також дуже можна... гарно також. Да. Юля, я думаю, що ви можете повторити будь-що. Все, що вам сподобається, можете прийти потім в майстерню свою і вже в точності зробити такий самий листочок чи таку саму квіточку. Ви знаєте, як побудована пелюсточка, знаєте основу і можна зробити будь-що. Це буде вишукано і завжди гарно. Дуже дякуємо вам, що ви сьогодні прийшли і розповіли нам про ці основи, показали, як можна зробити таку стрічку патріотичну. Ну і, звичайно ж, хто ж не хоче себе уквітчати, і якщо у вас є вишиванка, то, звичайно, хочеться мати дуже гарний якийсь віночок до такої вишиванки. Да. І да. ось тут також будуть нам
якраз потрібні знання, як же правильно виготовляти таку квіточку. Юля, добре, що ви нам про це все розповіли. Наостанок, побажання для українців, будь ласка. Дякую, що запросили. Дуже хотіла б запросити до себе на гурток дівчат, жіночок, яким це цікаво, які зараз це побачили, і, можливо, в них є якийсь такий хист талант. До цього, талант і бажання. Да. І, знаєте, кожна така зроблена своїми руками робота, мені здається, вона є все одно наближенням до перемоги. Вона є тим, що ми можемо зробити тут і зараз. Кожен з нас це робить і кожен з нас вірить в найкраще. Дякуємо, Юля. Ми справді сильні, ми згуртовані дуже, да. І будемо далі продовжувати в такому ж темпі. І так само будемо працювати для того, щоб наближати нашу перемогу. Так. Дякуємо дуже вам. Сподіваюся, що ось ті квіточки, вони допоможуть все ж прикрасити цей світ. І ви також зможете багатьом жінкам допомогти, дівчаткам, показати, як це робиться так, щоб було гарно, щоб справді було естетично. І дівчата наші були найкращі в світі. Так. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Приєднуйтесь до нас у Ютубі. Звичайно, пишіть свої коментарі. Нам завжди цікаво почути вашу думку з цього приводу. До побачення.